Εγώ και είμαι η Ιωρίς Τρυπανικός. Θα πλάκα να ρωσπλάκα. Έχω πόδια. Рот, може хтось хоче якусь точку кине в чат? Всі так шість людей сидять, бачать. Да, колясик, я тут. Уже другий раз за день, прикинь. Просто случилась проблема. Решила хоч якось від цього відвлектись трошки. Я сама в шокі. Понимаєш? О, у меня слуха зашла, я даже не подумала. Джунаид. Что за праздник? Сама не знаю. Ну, типа, случилось то, что было непредвидено. Вот. И я все хоть трохи уйти от этих проблем. Как дела? Нормально. What is your name? My name is Nika. How are you? So-so. 50-50. Сломалась машина. Не. Сломалась машина. Мы її починили. І потім її повезли, короче, роботники мого папи. На шиномонтаж. Да. І вона заглухла і не зводиться. Я дуже щаслива. Там такі варіанти, є ще й мотор, і все, так що я така. Я так плакала тільки, що просто я не знала. Why if you have a question на ній? They have little problem. Жикаться на тіло. Грустно. Та ні. Вона вже тиждень як сломалась, ми їздили на другій машині. Ну, типа якби, хочеться свою машину, так? Да? Вони чують. Вже тиждень слова, да? Та, блядь, для мене це страшно, тому що, блядь. Не їжджу. Люблю цю машину. Але для мене багато що значить. Ну, блядь, може далі, як вийшло, так сказати. Какая-то сума, і все. Можна на ремонт машини. Деньги, пожалуйста. I have a question. Окей, Джунаид, go. Я устав писати. Капец. Окей, Джунаид. What do you do? I'm not angry. I'm sad. Sad, upset. Бля, я вчора теж писала, короче, листок, виходить. Я, короче, у нас вчора модуль мав бути. Це мільйон тривог. Нам перенесли модуль на 7 часов. Вот. Нам перенесли модуль на 7 часов вечора аж. І я писала. У мене було листка 4. Я взяла, короче, листок. Этот. Получається, це із зошита, так то, що вириваєш. І в мене отак. Короче, такий листок. Получився 3 таких листа. Рілі. We can translate. I don't know why. Oh, yes, I need money. Because my car. Yes, I need. I'm studied to philology, but I don't understand English. A little bit. А чё ты, блядь? Шо смешного? Шо смешного? My English bad. Why your English bad? Your English very perfect, really. Что? Амир, что? Вася, тёк. Ты не можешь написать, ну, как мы написали, типа, пів модуля по фонетике. И дальше... Скажи, я скажу. Что? Что? Потом дальше у нас написали половину. Короче, другого теста.
От, я не дописала ще половину. Тому у нас мало ще будуть 4 тести по граматиці. Коротше, ми все. Накуєбали біля університету, ну воно. Здрасте. Як справа? Нормально. На кого ти вчишся? На філолога. Я просто, я не знаю, такого говорю, бо в мене дуже спокійне настроєння. Якщо в мене було якесь, типа, сильно емоціональне настроєння, то вирішала, кричала, пригала. Синьки, тому я не знаю, приймаєш ти мене єдині, чи не приймаєш мене притягну. Яких саме мов? Англійська перша, друга німецька. Блять, Данке Шон, їбать. Ми ще не починали вчити ту німецьку, але я вже пожаліла, що я вибрала. Поняв. Або, блядь, зайшов би якийсь мастер по BMW, і він би... Oh, yes, my car broke. Broken. And I'm very sad. Because. In Ukrainian... Господи, in Ukrainian cash this is 50,000 гривна. In dollars this is... $1,020. But дорого. Expensive. Yes. And now second time. And this problem I don't know. God, my God. Что на них? Я не вірю, то поїдно. Що з машиною? Ну, виходить, прошле воскресіння. Я за неї за це, ребята, будуть. Коротше, ми поїхали в Житомир. І у нас, виходить, ми туди з'їздили і вистались. У нас на півпуті стала машина, засвітилось, типу, що... Типа, насос не качає масло. В итоге ми приїхали на авто, нам сказали, що там з коробкою, з усім, коротше, все хорошо. Ну, потім, типа, з мотором все ок. Потім, виходить, її там зробили, ми там вирішили поміняти все, коротше, швидко, там амарт і все таке. Вот. Потім вчора ми вже мали її забирати. І що? Вони завезли, щоб перебути її на нову резину, і все, і вона стала, вона заглухла, і все. На BMW гараж, отак от сказали, а ми не знаємо, що це таке, я така. Думаю, ок. Гараж їздила, сказала, що ми не знаємо, що це таке. Сказали, либо мотор, либо коробка. Но. Вони прийти. А це як? Я типа така. Це наша машина обща. Мої деньги там теж є. Якщо що. Gracias. Да, так що так.